Горе і скорбота можуть торкнутися будь-кого. Вони є неминучою реакцією на болючу втрату. Коли ми втрачаємо когось або щось, може здатися, що наш світ руйнується, і все вже не буде, як раніше. Тож виникає питання, як людині, спустошеній втратою, можна пережити горе і відродитися до нового життя. Сьогодні я хочу поговорити з вами про скорботу й горе. І хоча це особистий процес, що може сильно відрізнятися в різних людей, розуміння процесу скорботи є дуже важливим. Це може допомогти віднайти здорові способи впоратися з втратою, щоб не втратити здатність функціонувати в повсякденному житті. У цьому першому відео я розповім про процес скорботи з психологічної точки зору. У моїх наступних відео також будуть практичні поради для тих, хто переживає втрату. Про те, як навчитися жити з втратою, а також для тих, хто хоче підтримати близьких у жалобі. Я також розповім про різницю між звичайним і тривалим чи то ускладненим горем. Опрацювання почуттів смутку та душевного болю, коли ви втратили когось або щось, потребує часу. Період, коли ви стикаєтесь з усіма болючими почуттями, переживаючи втрату, називається горем. Майже кожному в житті доводиться стикатися з горем. В одних це трапляється в дитинстві, в інших – лише в зрілому віці. Незважаючи на те, що горювати це боляче і складно, ми маємо тужити за втрачене. Цей процес не є чимось поганим. Навпаки, він необхідний для того, щоб рухатися далі. Він допомагає нам навчитися справлятися з втратою, поступово відновлюючи почуття рівноваги та повноти життя. Коли ми думаємо про горе, ми зазвичай асоціюємо його зі смертю близьких. Але втрата – це явище багатолике. Вона може бути реальною чи уявною, фізичною або психологічною, соціальною чи матеріальною. Горе може виникнути і внаслідок таких втрат, як переїзд, припинення стосунків, втрата здоров'я, роботи, втрата духовного зв'язку з Богом тощо. Багато хто задається питанням, чи є правильний спосіб горювати? Відповідь – ні. У кожного свій шлях, і це нормально. Немає ніяких правил. Те, як ви реагуєте на втрату, є дуже особистим. Скорбота забирає багато сил і часу. Загоєння душевних ран неможливо прискорити. Хтось здатен рухатися далі вже за кілька місяців, а іншим потрібні роки. Але коли ви в скорботі, це не означає, що ви завжди сумні. Тому що одного дня ви можете почуватися добре, а наступного не можете перестати плакати. Це може здатися божевільним, але насправді це цілком нормально. Так ви пристосовуєтесь до нової ситуації. Так працює наша психіка, наш мозок. Єдиний правильний спосіб горювати – це ваш власний спосіб. Тому важливо бути терплячим до себе і дати процесу йти природним шляхом. Скорбота – це інтенсивний і важкий період життя. Кожен із нас сприймає речі по-своєму. Це стосується і наших думок, і наших емоцій. Один стикається насамперед зі злістю, а хтось інший сумує. А ще хтось може відчувати полегшення від того, що важкий період позаду. В одних відчуття порожнечі домінує, у той час як інші відчувають відразу різні емоції. Коли ви в скорботі, ви можете замислюватись про деякі речі. Коли я почуватимусь краще, коли я знову буду собою? Чи зможу я знову бути щасливим чи щасливою? На ці запитання немає точних відповідей. І все ж є низка речей, які кожен має зробити, щоб зрештою мати можливість опрацювати втрату та відновити себе. Розрізняють 4 різновиди завдань. По-перше, це прийняття реальності втрати. По-друге, це переробка душевного болю.
Далі це пристосування до середовища, у якому втраченого немає. І четверте завдання – це знайти міцний зв'язок із померлим чи то втраченим, починаючи нове життя. Повірити в те, що втрата реальна, може видатися складним завданням. Іноді здається, що все це неправда або просто поганий сон. Може здаватися, що близька людина може увійти до кімнати будь-якої миті. І це не дивно. Невіра – це відмова визнати щось реальне чи істинне. Ця емоція часто спричинена шоком. Така реакція захищає людину від болю втрати і допомагає функціонувати відразу після втрати. Прийняття реальності не відбувається швидко чи легко, і це може бути складним процесом і потребує часу. Але віра в те, що втрата реальна, є одним із дуже важливих завдань скорботи. Хоча неможливо змусити себе повірити в щось, можна спробувати допомогти собі. Приміром, ви можете розмовляти про втрату. Щоразу, розповідаючи історію іншим, ви також розповідаєте її собі. Оскільки ви чуєте її дедалі частіше, у якийсь момент ви почнете в неї вірити. Повірити буде легше, коли ви краще зрозумієте, що сталося. Тому ставте запитання людям, які можуть розповісти вам про те, що трапилося. Ось декілька прикладів питань, які можуть вам допомогти. Подумайте над питаннями, які саме вас турбують. Що саме ви відчуваєте? І як ви з цим справляєтесь? Коли ви в скорботі, ви можете відчувати різноманітні емоції водночас. Почуття можуть накочуватись величезними хвилями або ж повністю притупитися. Що би ви не відчували, одне можна сказати напевне – усі реакції та почуття нормальні. Болючі емоції потрібно пережити, відчути, визнати і дати їм змогу вивільнитися. Це можна зробити різними способами. Неважливо, чи вам хочеться плакати, кричати, бити подушки, трястися або пробігти кілометрів з 10. Важливо, щоб ви не приховували ці почуття. Час від часу відволікатися можна і потрібно, якщо ви стикаєтеся зі своїм емоційним болем у регулярних невеликих дозах, приймаючи допомогу та підтримку оточуючих. Ми не можемо пережити горе, придушуючи чи уникаючи почуттів. Якщо ви намагатиметесь уникати своїх почуттів, ваша нервова система буквально застрягне в уникненні. Коли ми дозволяємо собі переживати і відчувати наші справжні емоції, ми зрештою об'єднуємо ці переживання, одночасно підсилюючи нашу здатність справлятися з ними. Тож, замість того, щоб уникати думати про свою втрату чи уникати відвідування могили, місць чи речей, що нагадують про втрату, подумайте, приміром, про те, щоб піти, але взяти із собою когось, хто може підтримати вас. Іноді ви можете нічого не відчувати, коли думаєте, що вам зараз повинно бути дуже сумно. Це не є абнормальним. Ви також іноді можете забути свої почуття на деякий час, тому що ви відволікаєтесь. Те, що ви відчуваєте, коли ви це відчуваєте і як довго, ще нічого не говорить про вас і ваш процес скорботи. Втрата супроводжується як душевним, так і фізичним болем. Як правило, перше, що спадає на думку, коли ми думаємо про втрату і горе, це смуток. Багато людей не люблять показувати, коли вони сумні або плачуть. Але смуток також допомагає справитися зі складними ситуаціями. Люди можуть сумувати по-різному. Деякі люди усамітнюються і вважають за краще побути наодинці. Але смуток може бути всепоглинаючим і виникати раптово в моменти, коли ви цього не очікуєте. Також може бути так, що ви майже не відчуваєте смутку, хоча думаєте, що мусите його відчувати. Це теж нормально.
тому що не всі почуваються однаково, і це нічого не говорить про глибину вашого горя. Іноді смуток приходить набагато пізніше або невеликими порціями. Це залежить від людини. Тож не хвилюйтеся, якщо вам не сумно. Але коли ви сумуєте, допоможіть іншим зрозуміти це. Скажіть їм про це. Зазвичай краще дати свободу своїм емоціям і вивільнити смуток, аніж уникати його. Якщо ви втратили когось або щось, що любили, ви можете відчувати сильну тривогу, тому що в цей період ви починаєте думати про втрату, про сенс життя та смерть. Можливо, ви боїтеся, що щось станеться з іншими, або що щось трапиться з вами. Вам можуть снитися тривожні сни. Тривога є нормальною складовою процесу горя. Вам необхідно впоратися з втратою, і думка про те, що щось або хтось може раптово зникнути, спричиняє тривогу. Коли ви відчуваєте тривогу, найкраще розповісти про це комусь. Ви можете відчути значне полегшення, коли хтось буде знати про ваші страхи. Можливо, ви навіть придумаєте щось разом, щоб менше хвилюватися. Почуття провини поширене поміж людей у жалобі. Ви можете відчувати провину за те, що ви зробили чи сказали, або за те, що ви не зробили чи не сказали. Або ви можете відчувати провину за те, що розважаєтеся, коли вважаєте, що вам треба сумувати. Люди, які переживають горе, часто не дають собі змогу відчувати позитивні емоції. Їм за них соромно. Це дуже шкідливо і пригальмовує процес відновлення. Також важливо говорити про свою провину чи сором. Виберіть людину, якій довіряєте, і поясніть, чому ви відчуваєте провину. Наш мозок влаштований так, що коли ми виражаємо свої почуття зменшуються й минають самі собою. Ця людина також може продемонструвати вам, що ви не маєте відчувати себе винними чи соромитися. Якщо ви щось або когось втратили, це може вас сильно розлютити. Наприклад, ви сердитеся тому, що вважаєте те, що сталося, несправедливим, або тому, що ви єдиний чи єдина, кому так погано. Або ви сердитеся тому, що здається, що вас ніхто не розуміє. Ви також можете злитися на когось, тому що відчуваєте, що це вони винні в тому, що ви втратили щось або когось. І ви маєте повне право гніватися. Злість – це абсолютно нормальна, здорова емоція. Коли ви відчуваєте злість, вивільніть її. Кричіть у подушку, рубайте дрова, гамселіть боксерську грушу, вибивайте килими або вийдіть на пробіжку. Випускати пару в такий спосіб приносить полегшення, і після цього ви почуватиметесь трохи краще. Окрім смутку, тривоги, провини та гніву, горе викликає й інші почуття. Ви можете відчувати заціпеніння, ніби ви перебуваєте в бульбашці, куди не потрапляють жодні почуття, немов усередині вас пусто. Ви можете навіть відчувати полегшення після того, як ваш чоловік або батько помер. Наприклад, якщо він довго хворів чи мучився, або якщо ви виснажились довготривалим доглядом. Або, можливо, у вас були погані стосунки з людиною, яка пішла з життя. Відчути полегшення після втрати – це знову-таки нормально, і це не говорить про те, що ви погана людина. Вам немає чого соромитися, навіть якщо ви заздрите іншим, що нещастя сталося не з ними. Ще одне поширене почуття – це самотність. Самотність через втрату, через те, що ви сумуєте за кимось, або якщо інші вас не розуміють. Дайте собі час, а своїм почуттям простір. Горе треба пережити. Це не та проблема, яку можна вирішити, використовуючи вдалу стратегію подолання стресу. Запам'ятайте, що в горі немає неправильних почуттів. У кожного свій спосіб переживати і свій набір емоцій. Не лякайтеся своїх власних почуттів. Вони можуть бути сильнішими або відрізнятися від того, що ви очікували. Ви можете взагалі нічого не відчувати.
Не лякайтеся й цього. Почуття забирають багато енергії, тому бережіть себе. Їжте здорову їжу, виходьте на свіже повітря та висипайтеся, наскільки це можливо. Пояснюйте іншим, що ви відчуваєте, тож їм буде легше вас зрозуміти. Записуйте, що ви відчуваєте. Щоби краще зрозуміти свої емоції, ви можете вести щоденник емоцій, описуючи свої почуття і звідки ці почуття виникли. У такий спосіб ви можете відстежувати та контролювати свої почуття. Ведення такого щоденника допомагає переробити травматичні життєві події. Наступного тижня я розповім про 3-й і 4-те завдання горя і запропоную вам кілька інструментів самодопомоги. Тож слідкуйте за оновленнями та не забудьте підписатися і підтримати це відео вподобайками. Дякую за перегляд, бережіть себе, до зустрічі!